Понад 7 десятків українців очікують на евакуацію в аеропорту Катманду. До столиці Непалу, де позаминулого тижня стався землетрус, що вбив понад 7 тисяч людей, прибув військово-транспортний літак Іл-76. Він вилетів з України ще 29 квітня, але довго чекав в індійському Делі. Дозвіл на приземлення в Непалі отримав лише сьогодні. За ситуацією на місці стежить Ганна Бока. Подяки МЗС Непалу нарешті дозволили посадку військового судна. Люди на евакуаційний рейс чекали тиждень, сьогодні довести додому їх просилося одразу два літака. Окрім літака Збройних сил України, він вчора у Стамбулі готовий до виліту був і пасажирський лайнер. Його непальська цивільна авіація теж не пускала, бо вимагала підтвердження, що це не комерційний рейс. Сідати на борт на цьому збираються 75 українців та ще 11 іноземців, серед них грузини, французи, поляки та росіяни. Один український турист, який нині госпіталізований в місцевій лікарні, відмовився летіти військовим літаком. Тож, хоча самому Катманду поштовхів уже кілька днів не чути, люди все одно стривожені. Вони тепер думають, чи можна вірити на слово Міноборони, яка спершу прислала за ними поламаний літак, а тепер запевняє, що судно справне. Якщо вилетіти таки вдається сьогодні, додому всі повернуться лише завтра. І ще буде дозаправка літака в Баку, і там доведеться всім заночувати.